нещасна бачила я лихо, і бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках. Мітинг «Реквієм» має назву «Пам'ять серця», на якому театралізованою виставою актори намагались відтворити події часів Голодомору. Про це розповідає головний режисер спортивно-культурного центру «Плоскирів» Сергій Гуменюк. Головною думкою є нагадати людям, сказати про те, що ми повинні, як українська свідома нація, пам'ятати і знати історію нашого народу, історію України. І, звичайно, ми хочемо сказати щоб більше не повторювалося таке в країні. За словами Сергія Гуменюка, у заході участь взяли хор народної пісні «Гречаночка» та актори театральної студії «Оскар». Всього понад 20 учасників. Сьогодні я виконувала роль України, та головна моя мета була показати людям, що я врятувала цих людей від Голодомору. Ганна Заслоцька згадує історію часів Голодомору. Це дуже страшно вивезти з Голодомору. Зробити Голодомор і вивезти ту продукцію, яку Україна виробляла, і вивезти, щоб люди висипали в море. Це страшний такий. І я так запам'ятала це. І зараз згадую, сльози душать, як народ страждав. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.